Отже, що ми маємо? Спеціально для того, щоб можна було використовувати наш адаптер з iPhone, взагалі з будь-яким девайсом на операційній системі iOS, я купив такий от замовив на AliExpress адаптер VR називається. Відповідно, його особливість в тому, що він підтримує всі операційні системи, працює з iOS, Android і, як ви бачите, Windows. Працює по протоколу Bluetooth 4.0. Так, включу, щоб було більше. Вставляємо наш адаптер в роз'єм. Ось ви бачите, він там знаходиться. Заводимо авто. Так, і йдемо до нашого телефона. Програмне забезпечення називається Car Scanner. Можете побачити, зараз я зайду спеціально інформацію про програму, щоб ви побачили, як вона називається. Далі наш адаптер вже є з'єднаний з телефоном. Бачите, от видно. Поки не видно, мабуть, він ще не знайшов його. Наразі тільки AirLink підключений. Так, зараз ми запустимо програму, дамо запит на підключення, і він з'явиться в пристрої. Отак відбувається підключення до адаптера. Як бачите. Успішне підключення. І от внизу побігли строки ініціалізації. Далі ми маємо в нижньому правому куті підключення до LM і підключення до електронного блока управління. Все успішно. Що ми можемо даною програмою, скажімо так, побачити? Практично аналог торкою. Скажу, варто сказати це, що щоб вона повноцінно працювала, її варто купити повну про-версію, так як звичайна версія, яка неповноцінна, вона не буде мати ряду там переваг, не буде зберігати налаштування і буде там деякі незручності. Вартує вона $5, тобто не такі великі гроші. Так, можемо побачити панель приборів. Це вже я під себе налаштував. Відповідно, у нас є напруга, температура охолоджуючої рідини, обороти, швидкість одразу можу показувати. Ну, в принципі, ті параметри показували дуже багато програм простих. Особливість даної програми – це те, що ми маємо корекцію форсунок. От ви можете зараз бачити. Вона відображається аналогічно з торкою. І ми бачимо масу сажі, лічильник успішних регенерацій. Це от такі от, скажімо, нововведення, ну взагалі щось нове, такого до цього на iOS не було. Також ми можемо читати помилки, замірювати розгін, виводити показники в графіках. Скажімо, тут дуже багато різних параметрів, поки що я їх не використовую. Яким чином додати так звані піди, щоб все у нас бачило. Бачите, от у мене є от підтримувані датчики, вони тут показані. Але це вони з'явились після того, як я додав так звані піди. Заходимо сюди. Заходимо. Так. Купити. Це статистика середня поїздок. Знаєте. Ось тут у нас є панель приборів, параметри автомобіля, можна і є додаткові датчики. Це все, що я додатково вже собі доставив. Нажавши на цей плюсик. Так. Загрузити, завантажити набір, нажимаємо
додаткові датчики, завантажити набір. І тут ми вибираємо наше авто. Є ще ряд машин. Ось наші Renault Fluence, Megane 832-36, Kangoo, Sandero. Ну, тобто, доволі такий непоганий набір машин. Вибираємо наш, який потрібен датчик, і завантажити набір. І воно таким чином робить. Панель приборів. Це основна така, якби, потрібна річ. От ми нажимаємо на цю шестеренку таку налаштувань. І бачимо, ми можемо налаштувати сторінку. Видалити сторінку. Ну і відповідно вправо-вліво посунути. Налаштувати сторінку. Вибираємо собі, як панель буде виглядати. І через такі же ж налаштування вибираємо датчик, який потрібен. Ставимо і відповідно він у нас з'являється. Тут далі нажимаємо ОК. Виходимо. В принципі, я вважаю, що програма є корисна для всіх користувачів Apple на продукції на програмному забезпеченні iOS. Тому хотів це показати, так як сам користуюся айфоном, і насправді дуже зручно. Де придбати і, скажімо так, купити адаптер, це, напевно, що AliExpress найбільш такий, скажімо, сайт з найдешевшими, найнижчими цінами і, в принципі, найбільшим вибором. Бо в нас мало хто купує адаптери на іменно ось такого, ну, такого формату, який є на Bluetooth 4.0 і відповідно працюють зі всіма протоколами. Ось так він виглядає. Тому в разі хтось захоче, я дам посилання, де я особисто купував, щоб бачити, скажімо так, точно знаєте, що воно все працює. Ну, але також можете шукати самі інші адаптери. Основне, що це має бути підтримка 4.0. Ну, в даний момент вже є перевірений, тому в разі яких запитань пишіть у лічку або в коментарях під відео. Всім наразі па-па. Зустрінемося в нових відео. Відповідно, до зустрічі. Кому сподобалось, ставте лайк. Отже, що ми маємо? Спеціально для того, щоб можна було використовувати наш адаптер з айфоном, взагалі з будь-яким девайсом на операційній системі iOS, я купив отакий от замовив на Аліекспресі адаптер VR називається. Відповідно, його особливість в тому, що він підтримує всі операційні системи, працює з iOS, Android і, як ви бачите, Windows. Працює по протоколу Bluetooth 4.0. Так, включу, щоб було більше. Вставляємо наш адаптер в роз'єм. Ось ви бачите, він там знаходиться. Заводимо авто. Так, сетозону і йдемо до нашого телефона. Програмне забезпечення називається Car Scanner. Можете побачити, зараз я зайду спеціально інформацію про програму, щоб ви побачили, як вона називається. Далі наш адаптер вже є з'єднаний з телефоном. Бачите, от видно. Поки не видно, мабуть, він ще не знайшов його. Наразі тільки AirLink підключений. Так, зараз ми запустимо програму, дамо запит на підключення і він з'явиться в пристрої. Отак відбувається підключення до адаптера. Як бачите, успішне підключення.
І от внизу побігли строки ініціалізації. Далі ми маємо в нижньому правому куті підключення до LM і підключення до електронного блока управління. Все успішно. Що ми можемо даною програмою, скажімо так, побачити? Практично аналог торкує. Скажу, варто сказати це, що щоб вона повноцінно працювала, її варто купити повну про-версію, так як звичайна версія, яка неповноцінна, вона не буде мати ряда там переваг, не буде зберігати налаштування і будуть там деякі незручності. Вартує вона $5, тобто не такі великі гроші. Так, можемо побачити панель приборів. Це вже я під себе налаштував. Відповідно, у нас є напруга, температура охолоджуючої рідини, обороти, швидкість одразу можу показувати. Ну, в принципі, ті параметри показували дуже багато програм простих. Особливість даної програми – це те, що ми маємо корекцію форсунок, от ви можете зараз бачити. Вона відображається аналогічно з торкою. І ми бачимо масу сажі, лічильник успішних регенерацій. Це от такі от, скажімо, нововведення. Ну, взагалі, щось нове такого до цього на iOS не було. Також ми можемо читати помилки, замірювати розгін, виводити показники в графіках. Скажімо, тут дуже багато різних параметрів, поки що я їх не використовую. Яким чином додати так звані піди, щоб все у нас бачило. Бачите, от у мене є от підтримувані датчики, вони тут показані. Але це вони з'явились після того, як я додав так звані піди. Заходимо сюди, заходимо. Так. Купити. Ну це статистика середня поїздок. Знаєте. Ось тут у нас є панель приборів, параметри автомобіля, можна і є додаткові датчики. Це все, що я додатково вже собі доставив. Нажавши на цей плюсик. Так. Загрузити, завантажити набір, нажимаємо додаткові датчики, завантажити набір. І тут ми вибираємо наше авто. Є ряд машин. Ось наші Renault Fluence, Megane, 832-36, Kengo, Sandero. Ну, тобто, доволі такий непоганий набір машин. Вибираємо наш, який потрібен датчик і завантажити набір. І воно таким чином робить. Панель приборів. Це основна така якби потрібна річ. От ми нажимаємо на цю шестеренку таку налаштувань. І бачимо, можемо налаштувати сторінку. Видалити сторінку. Ну і відповідно вправо-вліво посунути. Налаштувати сторінку. Вибираємо собі, як панель буде виглядати. І через такі ж налаштування вибираємо датчик, який потрібен. Ставимо і відповідно він у нас з'являється. Тут далі нажимаємо ОК. Виходимо. В принципі, я вважаю, що програма є корисна для всіх користувачів Apple на продукції на програмному забезпеченні iOS. Тому хотів це показати, так як сам користуюся айфоном і насправді дуже зручно. Де придбати і, скажімо так, купити адаптер, це напевно, що AliExpress найбільш такий, сайт з найдешевшими, найнижчими цінами і, в принципі, найбільшим вибором, бо в нас мало хто купує адаптери на іменно
ось такого, ну, такого формату, який є на Bluetooth 4.0 і відповідно працюють зі всіма протоколами. Ось так він виглядає. Тому в разі хтось захоче, я дам посилання, де я особисто купував, щоб бачити, скажімо так, точно знаєте, що воно все працює. Ну, але також можете шукати самі інші адаптери. Основне, що це має бути підтримка 4.0. Ну, в даний момент вже є перевірений, тому в разі яких запитань пишіть у лічку або в коментарях під відео. Всім наразі па-па. Зустрінемося в нових відео. Відповідно, до зустрічі. Кому сподобалось, ставте лайк.